демонтували старі витяжки, плити та займаються обробкою стін. Такі роботи, каже ремонтник Сергій Ткаченко, нині проводять у харчоблоці дитсадка. Ми демонтували ці сковороди, витяжки, штукатуримо стіни, підготовлюємо для плітки. Друзі, буде стяжка і зверху плітка. Кухарка Валентина Пастушенко пропрацювала тут 10 років. Говорить, чекає на оновлення приміщення. Надіємося, і будуть нові плити. Звичайно ж, будемо ми з захоплення повертатися і працювати з новим обладнанням, щоб діткам варити на нових плитах смачні сніданки і обіди. Садочок звели в 1977 році. Відтоді їдальню не ремонтували, зауважує директорка садочку Тетяна Аксьоненко. Звичайно, ремонт дуже необхідний, тому що згідно нових сучасних вимог харчоблок повністю повинен відповідати санітарно-гігієнічним вимогам. Я думаю, що після ремонту ми отримаємо сучасний харчоблок з сучасним технологічним обладнанням. У серпні, коли почався ремонт, садочок не працював. Дітки повернулися сюди від сьогодні, каже директорка. У нас укомплектовано 167 дітей. На сьогодні ми тільки почали організовувати ці прогулянкові групи короткотривалі. Батьки зможуть приводити хоча б на 4 години, з 8 до 12. І тих, кого влаштовує, вони будуть приводити. Надалі ми будемо поступово ще відкривати такі групи. Ми провели опитування батьків, і деякі батьки, які їм треба працювати цілий робочий день, вони зверталися до мене про те, щоб я допомогла їм влаштувати їхні дітей в інші дитячі садочки. І ви знаєте, таких дітей було немало, десь до 30-35 осіб. Нині сформували групу із 12 дітей. Мама-вихованця Світлана Івко розповідає, вона тимчасово безробітня, тож новий графік її влаштовує. Дитина предложила, він сказав, да, хочу, прям з удовольствием біжить в садочок. Дуже йому подобається. Я була вільна, я на даний момент я знала, що на садочок закриється, нас попередили зарані, я з роботи звільнилася, на даний момент я сиджу вдома з ним, і так як йому вдома самому нудно, ми вирішили краще так. Краще хай трішки пограється, потім додому. Таїсія Пташук доньку на тижні відвезла до бабусі. Коли дізналася про короткотривалі групи, то вирішила теж подати заявку на відвідування. Нас одразу предупреждали, що буде ремонт садочку, тому ми з чоловіком вирішили, що по черзі підемо у відпустку. Він спочатку, а потім я. А зараз повідомили, що можна буде привезти дитину, тож будемо її водити. За словами директорки закладу, на ремонт їдальні з міського бюджету спрямували 1 200 000 гривень. Завершити роботи планують до кінця жовтня. Тетяна Недбайло, Тамаза Орозія. Новини на Суспільному. Черкаси.